Перешкільний стадіон не гірше, ніж у великих містах. У Божедарівці вже вимальовується футбольне поле, бігові доріжки та тенісний корт. Осучаснюють стадіон за останніми спортивними стандартами. Зручні зони для школярів та юних спортсменів, для глядачів – криті трибуни. Будівельники вже розпланували майбутні спортмайданчики. Більше про реконструкцію – далі у сюжеті. Старі ненадійні турніки на воркаут-зону, вкопані автомобільні шини на сучасний дитячий майданчик, а замість звичайної трави – газон. На новий стадіон при Божедарівському ліцеї чекають усі. Чекаю дуже сильно поле, як його зроблять, щоб можна було нормально футбол пограти, а то, як вже розказували, правда, можна було травмуватися. Після дощу тут грязі було багато, було дуже важко тут бігати, футбол та грати. Вчитель фізкультури Олег Базенко розповідає, не раз з учнями бував на красенях стадіонах в інших містах. По-доброму заздрили, мріяли, щоб і вдома з'явився такий. Ну що таке новий стадіон? Ти виходиш, в тебе вже зовсім другі емоції, в тебе другий настрій на роботу, на все. Навіть і так само учні. Я впевнений, що ті учні, які з неохотою йшли на уроки фізичної культури, не бажали займатися спортом. На цьому стадіоні вже в них з'явиться однозначно бажання займатися спортом. Оновлюють пришкільний стадіон за останніми спортивними стандартами. Футбольне поле – родзинка проєкту. Його розміри 40 на 25 метрів, кажуть підрядники. Якраз оптимально і для школярів, і для юних спортсменів. На даному етапі планіровка виконана, встановлені бордюри, відмічені площадки, розмічені вже. На цьому стадіоні буде велике футбольне поле, баскетбольна площадка, тенісні корти, трибуни для зрителей і також буде дитяча площадка зі своїми горками, качельками, пісочницями і так далі. Освітні простори осучаснюють по всій Дніпропетровщині. Не забувають і про реконструкцію старих пришкільних стадіонів. Проводяться роботи в Апостолово, Покрові, Перещепино. І наразі проводяться роботи в Божедарівському ліцеї, в якому також буде сучасний спортивний майданчик. Ми вважаємо, що школа – це місце, де дитині повинно бути цікаво та легко ходити до навчання. Так, спортивні майданчики та стадіони дають можливість розвивати усі навички дитини. Разом зі стадіоном у Божедарівці реконструюють опорний ліцей. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».